Доброго дня, це Обоз ТВ. Мене звати Сергій Сапко. Сьогодні в цій студії будемо говорити про танцювальні проекти в Україні. Сергій Костецький, хореограф, сьогодні до нас завітав. Привіт. Привіт, Сергій. Ласкаво просимо, давненько тебе не було у нас. Так, дуже приємно. Слухай, давай розбиратися. Давай. Ми бачимо, що там з екранів телевізора все більше є танцювальних проєктів. Живих танцювальних проєктів, в яких дуже багато учасників. Це там талант-шоу, так, різні так. постановні, там танці з зірками і так далі. Не мені тобі розповідати, що з танцями, так, а тобі слідкуємо, мені. Дивимося, да, аналізуємо. Чим обумовлена така популярність саме хореографії, танців і взагалі танцювального напрямку? Хореографія – це як вид мистецтва. Дуже довго замовчувалось в шоу-бізнесі саме ця парафія, так як популяризувалися тільки співаки, вокальні ансамблі. І ми їх могли спостерігати на різних фестивалях, на національних телеканалах. Але Захід навіяв, нових дуже проєктів багато. І перший проєкт, який створив бум – це «Танці з зірками». Всі топові зірки України на той час брали участь, змагалися між собою. І взагалі вся Україна перевернулася, дивлячись цей проект. І по-іншому почала до себе їх сприймати, до свого серця. Кожна зірка відкрилася по-іншому. І це дало великий поштовх танцювальним школам. Я пам'ятаю, що та школа, в якій я займався, була перенасичена дітьми. І було дуже важко. Та тренер брав ще багато нових тренерів, які допомагали з малятами, тому що молоді батьки хотіли, щоб їх діти так саме танцювали, і колись теж попали в такий проект на телевізор, от танцюй, будеш теж в телеекрані. Слухай, ну давай казати так, що шоу-бізнес взагалі, ну там пісенні, так, колективи, співаки, вони власне не можуть без хореографії, без шоу-балетів, без їм самим потрібно рухатися гарно, володіти цим. Тому вони беруть уроки танцю обов'язково. Навіть коли розвиваються, ще з маличку займаються цим. Тому що коли виходить артист, він дубовий, але гарно співає, то нема на що дивитися. 100%. І ніхто не буде. Не буде, тільки слухати, да. Слухай, ну можна на пальцях, власне, перелічити там відомі шоу-балети та відомих хореографів у Києві, власне. Дуже важко втриматись, потрібно весь свій час в це вкладати. Наприклад, ті балети, які ми знаємо, то вони існують більше 10 вже років. Серйозно. Того це покладена частина життя на це, щоб воно працювало. Або просто популяризуватися, скрізь з'являтися, нагадувати про себе, якісь інформпривіди створювати. Те, що і продовжує життя танцю. Слухай, ну в «Танцях з зірками» ти з Подкопаєва, якщо я не помиляюся, був. Наскільки взагалі зірки та відомі люди, наскільки вони... Ну, спроможні до танцю. Піддаються дресировці. Ну, можна так сказати, так, піддаються дресировці. Якщо людина налаштована на перемогу, вона має розуміти, що має виконувати абсолютно все. Мені в цьому плані дуже з Лілією пощастило, тому що вона розуміла, що все, що я скажу, потрібно робити, і вона таким чином досягла гарного рівня в основах. Тобто основа – це basic, завдяки якому ти технічно починаєш танцювати. Тому в мене була дуже технічна партнерка, так як ми дуже багато часу віддали саме теорії танцю і практиці. Я пам'ятаю, скільки вона кіл в ча-ча-ча намотала, щоб зробити цей основний крок ча-ча-ча. Слухай, ну я знаю, що ти брав участь ще й хореографом-постановником. «Майданс» був такий, так, проєкт. Так, був проєкт. Величезний. Це щось просто неймовірне. Коли я брав участь в цьому проєкті, то ніхто не знав, що це буде, як треба робити. Нас пустили в перший ефір, ми в першому ж ефірі змагались проти переможця міста-мільйонника. Да, але, звичайно, це відіграє велику роль, коли голосує вся Україна. І в нашому місті Хмельницькому 350 тисяч, а там більше мільйона, здається, 1,5 мільйона людей. Ну, але ми все рівно трималися. Інші хореографи мені зателефонували, сказали, слухай, я терміново
перероблюю свій парад, бо то, що я зробив, там три частини. Парад, потім частина домашнє завдання, що ви там зробили, основне таке, і батл. Нам дають якусь зірку співака, і хтось одну частину танцює, хтось іншу, потім щось разом. Ось. І постійно всі дивилися, спостерігали, розвивалися. Потім дуже мейнстрімом стало флешмоби, навіть запрошували на День міста зробити постановку на стадіоні нашому Хмельницькому. Багато шкіл запрошувало для випускників якийсь танець, флешмоб поставити, на весілля якісь приколи поставити. Мені з цим дуже всім цікаво працювати. І завжди, коли такі енергійні люди, які креативні, ось в тобі теж таку людину вбачаю. Дякую. Вони завжди підбадьорюють, і в мене є обмін. А коли приходять, поставте нам весільний танець. Ми дуже щасливі. Правда? Слухай, ну чи є різниця між роботою, скажімо, з невеликим колективом і от там, де в Майданці ну, дуже багато учасників? Майданці – це взагалі люди, які просто з вулиці, можна сказати. Якщо інші міста мали змогу знайти гарні колективи, які вибрали участь у цій загальній картині, то в нас було небагато колективів, дуже багато людей зі шкіл, які люблять танцювати. Бачу, воно старається, та дитина, і тими ручками не в попад. Що їй скажеш? Кажу, давай за всіма, от, щоб не спізнювався і тут, і там. І цікаво, і шкода, і смішно, і грішно. Слухай, ну давай говорити наступним чином. Так. Дуже багато випускників, це як колись там економістів та фінансистів не випускали з університетів, що потім вони себе нікуди не можуть приткнути. Та? Що з хореографією? Дуже багато реально людей, які виходять з університетів, щось вміють, у когось щось там виходить. Ну і звісно, там відкрити свою танцювальну школу, це ще треба дорости до того. Треба знати нюанси. Ну так. Тобто треба знати там, умовно кажучи, бізнес, як там викладати і так далі. То є окрема справа. Але дуже багато людей сідають, в тому числі. Багато людей, я знаю, сідають і поїхали у Китай танцювати у шоу-балети, у Турцію на анімацію танцювати у шоу-балети. Що з Україною не так? Що робити тут, щоб можна було тут заробляти кошти? Печалька, от якщо по порядку розкласти, то ще більше людей, дітей перед університетом, які закінчують танцювати. От мене дуже багато одноліток закінчили танцювати. От ми йдемо в 10-11 клас, нам потрібно готуватися, ми будемо юристами, ми кидаємо танці. Дякую вам. Я потім думав, от молодці, класно їм кинули, а я тут кожен день ковбашусь. Потім ще одні пішли туди, ті розпались, перестали танцювати. О, класно, ти вже не танцюєш, а я вже хотів кидати. Але не кидав, постійно займався, ну, що таланило, я бачив, що мені це подобається, отримував кайф від того, що я перемагав на всіх змаганнях, на які їздив, себе відчував артистом на сцені. Uh-huh. Це дуже дорого коштує в плані емоцій. Ти хочеш це мати постійно, але це потрібно працювати дуже досить добре. Потім наступна фаза в університет, дуже багато хто пішов туди, а коли якраз ті діти, які йдуть на університети по спеціальності хореографія, вони її отримують. І потім починається новий етап, коли вже в університеті, вже бажаю всім, щоб шукали, де можна працювати, підробляти, майстер-класи читати, влаштовуватись. Можна до мене звернутися, допоможу, якщо потрібна робота. Завжди чи когось порекомендую. Таким чином ви набуваєте досвіду праці з дітьми, досвід праці з людьми, спілкування. Тому що танці – це не тільки навчитися гарно рухатись, це і спілкування, це і психологія, тому що це
чоловік, жінка, вони мають співпрацювати, мають досягати загальної цілі. Так і потім, коли в життя доросле виходиш, щось спільне в цьому є, і тобі легше. Наприклад, досяг професіоналізму в цьому, в танцях, ти відчув гармонію, що має в цьому бути. І так само можна перекласти на співи, на театр, коли ти відчуваєш це мистецтво в собі, тобі легше буде адаптуватися в інших мистецьких напрямках. Що стосовно тих, які не змогли знайти себе і поїхали, чи, мабуть, навіть так, більше себе бачать, що їм корисніше там бути, чи в Китаї, чи в Турції, чи вони можуть тут досягти. Бо велика конкуренція у нас в Україні, це не секрет. Приходячи в любу школу, там є колектив, чи то естрадних танців, чи це бальні танці, чи це хіп-хоп, чи це брейк-данс. В таких школах вже потрібно думати, чи ти зможеш вижити. А коли ти приходиш там, чи капоеро, чи там дзюдо, чи там теніс, в цій школі можна працювати. Я не рекомендую переходити дорогу, тому що це неетично. Нас так не виховували на танцях, щоб ми виростали і забирали в людей хліб. Але, знаю, всі мільйонери колись комусь перейшли дорогу дуже добре і тільки так досягли успіхів. Але ми не про це говоримо, а говоримо про те, що чи можна в Україні заробити гроші. Можна заробити гроші, якщо ти працюєш, повністю віддаєш себе цій справі, тебе помічають люди, бачать, як ти працюєш, як ти говориш. Тобто працює сарафанне радіо ще. Щоб розкрутитися, наприклад, я почав свою справу, яку я відкрив в вересні, школа танцю Сергія Костецького. Це постійно ти працюєш з людьми, людям подобається, вони викладають себе в соцмережу, іншим друзям цих людей подобається, вони хочуть теж так спробувати. І таким чином можна накопичити народ, якому буде цікаво, який приходить відпочивати. Тобто українці ще для себе мають зрозуміти, що в них має бути власне хобі. Не можна так, робота, будинок, там, до батьків з'їздив, там, дітей покормив. Потрібно ще час для себе. От жінки отримують задоволення від того, що вони приходять, розслабляються, в них відключається мозок. У нас такий дитсадочок для дорослих. Ми вчимо рухи, ми вчимося гарно танцювати. Це і фізичний навантаж. До речі, дуже багато жінок, чоловіків вважають, що тренажерні зали для них це дуже сумно, це якась така ізоляція, ти сам в собі, не можеш пристосуватися, і вони це діло закидують. Коли приходять на танці, у них є атмосфера, в них є музика, в них є настрій, є спілкування, ти вболіваєш за когось, щоб в нього щось вийшло, коли я по черзі пропоную всім станцювати, і кажу, а от тепер аналізуємо, що зробили, що ні. А от тут не то зробив, то кажу, а ти це робиш? Ну, я теж не роблю, але я вже це знаю. Це добре, що ти це знаєш, ти ростеш, ти це розумієш, і от ти в собі це теж поправиш. І при такій взаємній енергії росте колектив, росте все. А в мене дуже багато знайомих поїхало за кордон працювати, але повернувшись, вони тут мають нічого, тому що цей час, який вони могли би зробити, ви ж не зможете їздити все життя туди чи в іншу країну. Потрібно щось спробувати, набиратися досвіду і щось створювати тут. В мене є один друг, який поїхав в Турцію, там працював, йому дуже все сподобалось. Потім ще раз поїхав, йому не так повезло, тому що, наприклад, було там $2000 він заробляв, а цього разу там 800, щось таке. Потім не знайшов контракту, прийшлось їхати в Польщу збирати яблука. Каже, ну що ж таке, чого ж яблука? Ти ж так працюєш, ми по скайпу спілкувалися. Може, щось придумаємо. Каже, ну, так сталося. Каже, тебе там не ображають? Ну, по-різному буває. Кажуть одне, роблять інше, умови не ті. Каже, ти б хотів нам, мабуть, поїхати кудись танцювати? Каже, да, хотів би. Ну, зараз він вже знов поїхав в іншу країну. Там знову якісь неточні моменти стосовно оплати.
не знаю, як далі. Тобто це ж така справа, яка ненадійна. Але якщо ти гарно танцюєш, в тебе є рівень, ти хочеш туди поїхати, то це десь 4-5 тисяч доларів, є навіть 7 тисяч доларів на пару. Угу. Ну, тобто можна заробляти. Але давай казати так, що в Україні, власне, ну, мені здається, що от примінити себе, примінити свій досвід, можна там, відкривши школу і продовжуючи там передавати знання людям. Так, та? Є тому що гоу-гоу піджейки в клубі, знаєш, ну то якась фігня. І по грошах, і по, ну там, власно кажучи, майстерності, якщо танець це якась там культура, я туди пішов, я б себе почав зневажати. Ну, то, бачиш, це і є питання. Але куди можна себе примінити? Я знаю, що, наприклад, там в різних країнах практикують там ансамблі, балети здоровезні, національні в тому числі. Є шоу-балети, в яких там шоу-бізнес та співпрацює з цими шоу-балетами. Потрібно спілкуватися, пробувати, щоб зайти на такі проекти. Можна спробувати дуже багато кастингів. Угу. Постійно треба тримати руку на пульсі, так як мені одного часу собі пощастило. Мені сказали, що є такий проект, хочу спробувати. Кажу, звичайно, хочу. І мені пощастило, і пішло, пішло, пішло. Так і вам потрібно не сидіти на місці, спробувати щось нове. Не сидіть, будь ласка, на одному стилі. От мені дуже пощастило, що свого часу я звернувся до тренера і почав займатися хіп-хопом. Посів дуже гарні місця в Європі. Це перше місце на чемпіонаті Європи з Electric Boogie. І віце-чемпіоном став в дуетах по хіп-хопу. І так воно в мене йде. В мене дуже гарно дует танцюють, і соло танцюють по хіп-хопу. Ми їздимо по різним містам, беремо перші місця. А з бальними танцями набір не так активно йде, як з хіп-хопом, тому що хіп-хоп – це як мейнстрім, це жваво, цікаво. Багато дітей, які в собі відчувають силу, впевненість, вони хочуть себе проявити в цьому. Вони бачать, що це круто, і вони це все описуються цим словом. Які зараз напрямки, до речі, толкові, так? Куди люди йдуть? Тому що, ну, бальні танці класичні. Це туди завжди йдуть дівчинки, одне, яких я називаю принцесами, так. 100%. І джентльмени, це, звичайно, їх. Будь ласка, працюйте, шляхетні люди завжди. Це як елітний вид спорту, так сказати. І фінансово, і по праці, скільки ти маєш віддати туди своїх зусиль. Стосовно хіп-хопу, це швидко, це потрібно відчувати себе. Якщо ти впевнений собі, то ти швидко почнеш працювати. Якщо не впевнений, то потрібно цей бар'єр подолати. У нас є дівчинка, яка прийшла дуже стримана, закріплена. І було важко розпочати щось. Але потрішки-потрішки розгойдувалась і розкачалась. І вже по-іншому вона танцює. Мені дуже подобається, що вона цей бар'єр змогла перейти. І які популярні стилі? Це контемпорарі. Так сучається. Ну, вважається сучасні танці. Сучається, сказав. Це також дуже популярно. Ці танцюристи, мені здається, танцівники універсальні, не швидко вчать, тому що тіло дуже підготовлене. Я навіть для себе брав уроки спеціально, щоб покращити напрямок свій основний бальні танці, латиноамериканська програма. Дуже багато мені допомогла це класика, танцювальна хореографія, класична хореографія. Вона дає дисципліну тілу, яка потрібна в бальних танцях. І хіп-хоп мені дав дуже гарну основу для відчуття ритму. Став швидше рухатись, відчувати в собі внутрішній баланс. Що таке внутрішній баланс? Це коли ти можеш бути в одному місці, а в одну секунду потім різко змінити напрямок, піти в іншу сторону, а не розвернув тіло, пішов. Відчуваєш себе компактніше і можеш швидко рухатись. Ритм і відчуття тіла. І ще дуже така важлива річ, як координація. І ти можеш координувати різні точки одночасно швидше. Тобто на початку ти координуєш, наприклад, голову тримаєш, а
коли ти займаєшся більше стилей і вивчаєш, ти можеш робити 4-5 речей одночасно на одному занятті, і на виході ти це все зробиш. Але, звичайно, на практиці потрібно закріплювати, тому що без практики ти абсолютно не зможеш це потім втілити в прайм-таймі, чи то змагання, чи то виступ. Ось так. Слухай, ну дуже багато в Києві танцювальних шкіл з'явилося, та? Є прям здоровезні центри з купою залів, там, в яких можна і те спробувати, і те. Є, власно кажучи, оці випускники там університетів починають викладати десь, не знаю, там в квартирі або що. Ну, тобто, є розвиток оцих от танцювальних колективів. Що з ними може статися? У нас є 5 хвилин, давай спробуємо. Два напрямки. В них є напрямок або фестивалі, де вони їздять, шиють костюми, беруть участь у різних міжнародних, там Болгарія, Молдова, Росія, Білорусь, ну в Росію вже ніхто не їздить, Польща, ну найближче зарубіжжя. І також Латинська Америка, там це все дуже цікаво. Народні колективи взагалі постійно подорожують, в них немає конкурсної системи. І конкурсна система, коли ти професійна одиниця зростаєш, а не колективом. Тебе цінять, ти постійно шукаєш щось краще, тренерів, яку інформацію володіти ти хочеш, яким стилем. Тобі подобається, як той танцює цей танець, той подобається тобі в самбі, той подобається, як повороти робить, ти з тим попрацював, з тим. І вже на змаганні вони тебе судять і кажуть, так, це дійсно так, як я роблю повороти хрестик в наступний тур. Так, це добре, це хореографія, тому що я став. Це вже наші пристосувалися. Це працює як політично, так і, звичайно, для твого власного добра ти ростеш в цьому. І що хочу сказати, і той напрямок добре, і той напрямок добре. Є такі колективи, які намагаються одне і друге разом робити. Наприклад, ансамбль театр танцю «Вікторія», який в Севастополі, це Вадим Єлізаров, який нещодавно покинув нас цього світу, світла пам'ять йому. І зараз все перейшло до рук його сім'ї, і це діло не буде стояти на місці, буде продовжуватися. В них завжди гарні танцівники були і гарні шоу. Це дійсно гарний колектив. І бажаю, щоб таких колективів було більше. Ну, щоб цим колективом була робота в Україні. Оце, це питання. Пишалися такими колективами. Хочеться побажати всім успіху в їх справі. Не кидайте, тримайте це в руках. Навіть би, якщо вам не таланить, зціпіть зуби, йдіть вперед на пролом і отримаєте своє. Завжди працюйте над собою, тому що якщо ви сьогодні що зробили, стали кращим, ніж вчора, то ви вже не дарма живете, цей день все-таки прийшов дуже класно. 100%. Дуже дякую за розмову. Трошечки розібралися все ж таки, що з танцями в Україні. Зверхньо так тільки. Будемо вважати, що є ще привід поговорити. Приходь, будь ласка, до нас. Будемо запрошувати, будемо ще спілкуватися. Дякую, Сергій. Дуже дякую. Сьогодні в студії «Boss TV» говорили про танці, говорили про хореографію, що коїться в Україні з цим. Сергій Костецький, хореограф, всесвітньо відома людина. Дякую. Дуже всім дякую. Знаходьте собі хобі, друзі. Не сидіть вдома, ведіть активний спосіб життя, і все вам буде добре. Гарного дня, побачимося.